Ну хто така мама? Казати не треба. Тут зайва реклама. Це ангел із неба. Це та, що нас носить у снах та бажаннях. Здоров'я нам просить, і щастя, і кохання. Ми в неї у серці, у планах, в надії. Для нас мама дверці відкриє у мрії. На першому місці ми в думці у мами. Чи ще ми в колисці, чи десь ходимо ночами. Бо мама є мама, життя для нас дала. Себе всю до граму нам легко віддала. Тож кожній людині матусінька треба. Це сонце в родині, це ангел із неба. За день до свого народження дитина запитала у Бога: «Завтра мене відправляють на землю. Я не знаю, навіщо я йду у цей світ. Що я повинна робити?» Бог посміхнувся і відповів: «Я подарую тобі ангела, який буде завжди поруч з тобою і буде піклуватися про тебе. Тут, на небесах, я тільки співаю і сміюсь. Цього достатньо мені для щастя. Твій ангел буде співати тобі і посміхатися тільки для тебе. Ти відчуєш його любов і будеш щаслива. Господи, як же ж я зрозумію? Адже я не знаю його мови. Твій ангел буде співати тобі найпрекрасніші пісні, говорити найсолодші слова, терпеливо навчатиме тебе своєї мови. Я чула, на землі є зло. Хто захистить мене від нього?» Господь ніжно погладив голівку дитячу і відповів: «Твій ангел захистить тебе, навіть ризикуючи власним життям». В цей час на небесах запанувала тиша, а з землі доносились голоси: «Боже, а як ім'я мого ангела? У нього багато імен. Ти ж будеш називати його мама». Я Роман, я чернівчанин. Я пам'ятаю, як мати мене водила в перший клас. Помагала мені портфель нести з собою, хоча це було смішно, але ну, мені це запам'яталося. Я пам'ятаю, як я сказав їй про свій вибір, як вона сльозами на очах відпустила мене. Але знай, мамо, я повернусь скоро, і вся Україна повернеться. Я люблю тебе.